Доброго ранку. Ну що, хай буде він у вас добрий у всіх. У мене проблема з помідорами, але мать їх деревом, думала пообрізати, он відро нарізала. Бачите, он відро стоїть нарізаного. А те не допоможе. Вони вже самі там, де помідорки навішались, вони чорні. Я їх, мабуть, вирву всі ті, що почорніли. А ці хай 10 кущів, де більш-менш, буду старатися їх спасти. Тому що вони заразять мені інші кущі. Не знаю, можливо, Саша каже, треба ставити маленьку тепличку. Тобто, якщо доживемо до наступного року, зробимо маленьку тепличку, в теплички 5-6 кущів помідор, і їх вистачить. А тут оце все воно з повітря летить, а в нас вони були слабенькі такі ще, знаєте, ми їх посадили, тому, ну, так, як ми маємо. Огірочки піднялися і будуть огірочки, я думаю. А не будуть, не так це страшно. Мама вже собі роботу знайшла. Привіт. Йдемо снідати. І ви до нас приєднуєтеся снідати. Сьогодні в нас млин на маминій тарілці, бо я робила ж ковбасу цю. Млинчик, салатик і ковбаска. І мамі чай, а мені кава. Що в мене, бо ви мене запитуєте, що в мене з цими цукатами? Дивіться, це вже третій день. Просто стоять в тому сиропі, який я залила. Вони спочатку, ви пам'ятаєте, були такі великі-великі. Зараз вони вже ось такі малесенькі. Я думаю, сьогодні ввечері, ось зараз ось скуштуємо. Уже алкоголь ушов, уже солодка, така хрумка вишня. Ввечері буду викладати вже на лист і на горище. А це долю до наливки. Ви бачили, я в таку велику, мама спить на Дімкіної подушки, я її навіть не стирала, так вона й лежить. Долю до того баклащика. Бачите, я дістала таку бутилку. Сіточка, все, мама Теса мене каже, сіточка прислала рукавиць. Я кажу, так там же є. Ні, вони ж закінчуються. Надо... І оце вона в рукавицях їсть, це ж, слава Богу, знімає. Це, кажу, мам, значить, купимо, як закінчиться. А я полізла, нема ж світа, нема ж води. Ну ні, вода то відео. Полізла в помідори, руки засрала, ну помила вже. Так що, давайте поснідаємо, а там, що далі робить, подивимося. Наїлися? Сподобався сніданок. На здоров'я. Ну що, я повинна констатувати факт, що в цьому році у нас не буде помідорів. От слова зовсім. Я думала, так пообрізаю трішки, але подивилася, що всі кущі, майже всі кущі заражені. Подивіться, яка гарна ось сливочка. Просто шикарна. І там... І я думала, що тут земля у нас вже заражена, але там ніколи не було помідорів і таке саме. Я хотіла вирвати, мама каже, та нехай, нехай. 4 вирвала повністю і настригла. Дивіться, цілий пакет. Це не можна в компостну яму, це все піде на сміття. Тому що воно все заражене. Знаєте, чому так відбувається? Зараз я вам розповім. Трошки ось присяду, ой, і розповім. Фу, жарко як. Я вже одягла рукавички, тому що мити руки. Я висадила свою розсаду, і вона була в мене не дуже велика, ви бачили, отака. І тоді саме пішли дощі, було холодно. Хто висадив у землю в цей час розсаду вже таку гарну, високу, знаєте, вже, мабуть, з викидом на цвіт, вона краще, вона сильніша, і вона адаптувалася. В мене вона була дуже-дуже слабкою. Ми бризкали, як тільки прийнялося, бризкали, шмискали, все. Але оця погода, що холодно, жарко, мокро, холодно, вона дала, я так думаю, вона дала про себе знати саме на, навіть чим, вибачте, зараз я витруся маєчкою, дала такі результати. Прикро, але, знаєте, в житті все буває. Будемо без томатів, нічого страшного. Купимо там 5-10 кілограмів поїсти. Саша просто любить вирвати свій помідорчик, сісти з салом або просто сіллю отак поїсти. Ну що, не змогли ми виростити помідори в цьому році. Нічого страшного. Нічого страшного. Я вам скажу, що кожен рік буде все гірше, гірше, гірше. Тому що атмосфера наскільки засрана, що потрібно будувати так, нове життя, але будувати парничок. Парничку воно закрите, воно не попадає з повітря оця вся грязь, яка
Ви розумієте, що все, що навколо нас, я бачу по квітам, як вони в цьому році себе ведуть, по деревах. Це все те, що оці ракети, оці бомби, оце все, що викидають у повітрі, це все воно безслідно не проходить. А ви розумієте, що воно ж і в нас все всередині. Мені дуже смішно, нехай ми на стрімі побалакаємо, як Росія усирається і кричить, що Америка перша випробування ядерної зброї на Хіросімі і Нагасакі провела. А чого ж вони мовчать, як вони у себе в Росії робили ці іспитання? Так це ж стидно, це ж казати не треба. Так що я ще раз кажу, що якщо так ритися і дізнаватися про дії Раші, вони фашисти вже дуже давно. Дуже давно. І те, що вони розповідають там зараз, це все брехня. Брехня. Вони хочуть просто вважати себе царями. Оця хвороба царська. Вона їх погубить, просто погубить. А ми сіряки, ми не хочемо царями бути. Ми хочемо бути сіряками, тільки не трогайте нас. Не трогайте нас. Почала з помідора, закінь. Бачите, так от розмови всі йдуть. Починає з одного, а сходить все одне, тому що ворог зараз один. Один ворог. Вони себе вважають правими, вважають, що я дурна, що українці дурні, що ми нічого не знаємо. Все, що потрібно, ми знаємо. Все ми знаємо. Які в нас сволота, як наші продаються можновладці вам. Як ваші продаються Америці, Європі. Все це ми знаємо. Але ми, простий народ, повинні балакати і казати. І щось добиватися в цьому житті. Не сидіть, як барани, як ви. Так що я добилася того, що помідори зрізала і помідорів не буде. Ні, ну можливо, там на салат трішки буде, там перші високорослі. В мене в цьому році 10 сортів помідор. Але їх немає, так що нічого. Я кажу, що це не саме страшне. Страшніше те, що... А де моя мама? Підожди. Мам! А ти де? А, вона в хаті. Вона кровать складала. Я б, чесно кажучи, їх вирвала, і вони в мене б і не гавкнули. Вона, ну не треба, вона ще надіється, мама, що там якийсь помідор. Воно верхушки покрутило чорним. Ну нехай. Вона ж не знає, що таке може бути. Вона, ну... Забула, як це все. Я думаю, що 15 років вона не мешкала тут. І коли вона була молодою, вела господарство, то я думаю, що такої хвороби не було. Вона, ну нехай, воно одійде. Да, одійде. Знаєте, як ото змерз на морозі, то одморозив пальці, то що одійде? Нічого не одійде. Так, дивиться. Вона там у нас... Ой, треба зняти відео молодої команди, а то щось вона без уваги зовсім. Так, ходить, дивиться. Вона там, оті квіти барвінок, що Віталік, вони так розмножуються, що вони все затягають. То я їй сказала вирізати, кущиками поставлять, то вона ото поставила. А десь бачила під глазом, що то... І що то? Не знаю. Зараз я йодом намажу. Коротше, під глазом десь штрикнула і не знає, що це таке. Не знаю. Зараз я зніму рукавиці, це полікую. Хоча вон рукавиці були, дивіться, які у нас рукавиці. А я ти не годяться тобі. Так, а чого вони там висять? Мені годяться. А я нові взяла. Я не економна. Ото пакет махай всихай, і потім в суботу на мусор викинемо. Туди будемо додавати. Так, я додавлю. Да, тому що воно не годиться, ма. І я думаю, що це самовнушення, все треба вирвати, ма. Не треба. Ну, не все. А отам є, Маша. А отам ті? Всі вольні. Вольні. Я там два вирвала вже, да, повністю вирвала. Ну, я думаю, що... Я думала, що це від землі, ма, що... Так вони ж заражатимуть далі, мам. Ну, заражатимуть, так все одно вони заражені. Так вони заражатимуть нам все. Хоча воно все заражене, я ж вам кажу, що все. Буряк, ви подивіться, який сраний. Одні сині, слава Богу. От у нас, що в нас у дворі росте, так це сині. Мабуть, в тому році засадимо сині, буду на базарі вон з Людмилою сидіти, продавати сині. А сині дорогі весь час, вони є не дешеві. Я буду торгувати сині, а що ж робити? Ну, що робить? Ну, нічого. Я ж кажу, що це все така дрібниця. Ось помідори наросли, мабуть, будемо... Так, оце, я пішла у малинник. І оцей треба вирвати і посадити його, може він щось... Диви, ось оце, це падалищні. І то падалищні. Треба вечором буде пересадити, може він до осені щось виросте. Звісно, що те вирвати. Я їй буду за цими ухажувати. Тут вони не будуть. Дивіться, яка ожина вже починає красніти. Глянь на оту цибулю нещасну. Ой, цибулю вирвати і забути викинуть. Ви знаєте, я почищу.
Що там чистити, диви. От коли перший раз мені Ларіса, її, по-моєму, звати цю жіночку, вона мені прислала цю кущовку, і от ми її розсикали, ми їли її, боже, а в цьому році ми ж зібрали на насіння це, все, вона до нашої землі, вона погана, зовсім погана, зовсім погана. Так що такі справи, оце треба буде помідор цей пересадити, мам. Два. А де той, що Санька пересаджував? А, він теж почав хворіти, він отам ось десь був. Хай вони тут будуть, але... Я його обрізала. Огурці. Та вони мені огурці. Вони... Та, вони поки до огурців. То мам, ти тут виростеш, воно ж не пересаджено, воно буде таке, як мак. Хай Йож... буде мілке. На, хай. На пасту перекрутимо. Два помісті. В цьому році пасти не буде, мам. Я бачу, я ж оптиміст. І перець такий у мене. Бачите, не дуже. Ну нічого, він піде. Але якась такий перець, я не знаю, що це таке. Чого він такий довгий? Я ж гіркий не сажала. Так, дивіться. Отут ось довгезний, ось. А, це другий кущ, диви. Це, мабуть, цей бараній ріг. А тут ось такий вертерчить. Я дуже шкодую, що я забула за насіння отої жіночки, що з базара. Що ото синій, потім він такий чорний, потім красний стає. Ото перець у нас на ділянці росте гарно. А тут ні. Ну, нічого. О, ця розочка. Дімка пересаджував, віддибалася, слава Богу, відросла. Ну, кани в нас, нічого, вони до вересня зацвітуть. Вони вже так в силу вбираються, але в тому році в нас вони у квітні такі були, а в травні вже квітли. Нічого. Я знову кажу таке, що це все дрібниці. Мама, абрикоси, мені здається, вже сухі на матню. Ось розочка якась нова з-під пляшки. Бачите, я залишила одну квітку, щоб подивитися, який колір. Ось гарна з-під пляшки, 5-літровки. Диви, яка прямо... Ну, теж оці стріпси, піпси заїдають, не встигаєш його бризкати. Все, я ж кажу, що... Ось, дивіться, яка в мене. Це та, що я ото купляла в новій лінії, а потім ото Віталій каже, дешевше, давай, що ви тоді купили. Це в новій лінії. І оцю жовту я в новій лінії покупляла. Ось вона. І бачите, вон дірочки, ото вчора підливала від хруща. Тому що видно, бачите, воно жовтіє, он, оце хрущ. Це хрущ 100%. Оцей гарний у мене, дивіться, який. Диви, який красунчик. Ой, краще насадити квітів і любуватися квітами, чим оце. Цим огородом. А ця ось з-під пляшки 5-літрової, диви, яка пішла. Але мені здається, це така сама, як оце в мене оця. Ну, трішки колір, можливо, другий. Диви, яка красуня. Оце перший рік, оце з-під пляшки. Я її пообривала квіти, щоб вона не цвіла. Ось, оце не потрібно. Одну залишила, подивитися, який квіт, цвіт, і все. А те все пообривала. Фу, жарко. Треба в город їхати, а не хочеться жарище. Мітельча та моя, дивіться, яка красунька. А? Красунька. А ця щось у мене хворіє. Скільки раз я її обробляла, а вона хворіє. Але мені подобається, дивіться, вона вже зеленіє, вона буде зелена шапка. Цей кущ добре пішов. Тут теж. Хорошо. Тут теж, я вам скажу, що під цим теж можуть, я теж вчора лила, бачите, вон там дирочки від хруща, антихрущом. Ось ця та, що я купляла на базарі за 80 гривень, вона повинна була бути зовсім іншого кольору, але вона рожева. Рожева, ви бачите, от заїдаються, зараз я візьму ту штучку і від стріпсав побризкаю рози. Ось, а моя красунька відкривається, дивіться яка. Оце мама розчистила оці волоси і зробила кущиками, бо воно дуже розростається і заплітає все. А так вона все зробила, це по її терпінню, вона кущами це все зробила. Гарно. Так, зараз я піду візьму ці бризкалку і побризкаю. Так, зато у цьому році Сашко, слава Богу, і те, слава Богу, тримається. Ось ця моя красунька. Диви, яка гарна. Ой, красунька, красунька. І цей, ось жовта, теж це ваша. Диви, яка вона лимонна прямо. А це теж тут погано. Ну, у нас земля погана. Ну, у нас земля нікудишня. Оце те, що мені давала Соловйова, там Надя, там такі шапки були. А в мене воно, ну, може, воно у мене ще, звісно, молоде. Ось, поламалися ці квіти. Диви.
Як мій настрій. Просто як мій настрій. Розкудріть твого. Через коромисло там. Зараз я це кину сюди. А де пакет уже? А де дівся пакет? Ле. Уже пакета нема. Вже кудись попила. А ось поставила. А це деревце так гарно тут. Я його тут часто поливаю. Отак прямо купаю. Дивіться, як воно пішло гарнесенько. Тут і сонечко після обіду. Красота. А це що в мене відпало? А, це для рози. Це від всіх оцих фігній. Ага, тоді я не буду цим бризкати. Я ввечері побризкаю оцим. Не буде тоді тим кімнатним. Це от стріпсав, от шміпсав. Ось. Сілкеп називається, да? Сілкеп, бо я в окулярі. Ось вони всі ці вредителі. Роза. На 5 літрів оце розведу. Так, нема ще світла, нема. Півдесятого. І тут у мене ось огірочки, ті, що я пізно посадила. Оті тюща чи зятюк. Бачите, малесенькі посходили. Теж схожість 1:5. Дуже слаба. Раз, два, три, чотири, п'ять кущів, якраз нормально. Ці будуть у мене раніше, ті пізніше. Ну, дай Боже, щось буде. Я ж кажу, що я не хвилююся за це, я за інше хвилююся. Я тут уже з цього куща два огірочка з'їла за цього. Буряк в цьому році, просто він весь якийсь, ну, ніякий. Оце часник, не знаю, напишіть мені, будь ласка, уже часник потрібно копати чи ні? Бо я такий садовод, о, бачите, де що робиться. Оце, це вже все, це хана, це треба виривати його. Мама каже, хай повисе. Та що ж буде воно висе, диви. Це ж я вже обрізала пакет. Буряк, горе, часник, заріс. Ось, дивіться, який часник уже, його бур'яна поперло. Ану, ой, Боже, яке воно гниле, диви. А чого ж воно таке гниє так, диви. Та я думаю, вже його треба виривати, да? Диви, оцей хороший. Та ні, Петра Павла, я знаю, що як проходить, часник уже треба виривати. Сьогодні його вечором, навірно, вирву, да? Та я думаю, що да. І бур'ян цей вирвемо, а тут посажу огірочки. А ну, це, що у нас тут покруче. Зараз. Це те, що Лесі треба буде відправляти. О, Леся, це покруче, диви. А ну напишіть мені, будь ласка, я почекаю. Оце ще такий чубчик, як мокренький. Отаке вже виривати чи не виривати? Ось він, часник. Бо я в часнику не дуже розумію, щоб я його не вирвала, що він тоді погніє. Подиви, в цьому році, як Леся казала, пару головок. Найкраще відішлю Лесі, бо це її насіння. Так що... Чекаю від вас, напишіть, будь ласка. Його мить не треба, його просто треба буде просушити. Цей ось уже такий готовий. Кажуть, коли оце, отаке м'якеньке, що вже ламається. Ну тут ще воно не ламається. А це вже, бачиш, підгнило. Якраз кабачок на вулиці і буде цей часник. Угу. Ну мені здається, що ще не одягнений. Він хай ще постоїть трошки, да? Дивіться, я вам показую детально, що ви мені написали. Хто? Ось дітьониші ці, які треба пересаджувати. Ну ти ж бачила, ти купляла круглий, щоб не було зубочків, а він ніфіга, він зубчатий, ти бачиш? Він з зубками. Так, добре, нехай це положу на оце. Ой, сухне. Чекаю від вас відповіді за часник. Добре? Так, ну а поки що знімаю рукавиці і буду, мабуть, збиратися. Я думала бризкати, не буду бризкати, вечором побризкаю рози отою фігньою, що знайшла. Буду збиратися, ой, щось куса мене, зараза, в город за рідиною для того, щоб побризкати за двором хімікати, щоб трава ота вбилася. Мама де? Мама рве малину. Малини вже там небагато, я вчора її там вечором з'їла дуже багато. Ну що, є малина? Є. Є, бачите? І лікюри, і все. А я набрала цілу ось, зробила фотокарточку. І відправила Дімі, кажу, синочок, пригощайся малинкою. Не знаю, він ще не подивився, нема ще галочки. Але телефонував, каже, зуб розболівся. Но він там, між прочим, його запомнять надовго. Він правила там свої стави. І це правильно, треба за себе
Даже навіть якщо він піде вітіля, то за других будуть думати, що хлопці будуть рота відкривати теж. Ну, це друге відео. Дивіться, розпускається піоновидна ця красуня. І мені дуже подобається кольор оцих. Прямо вони такі вогняні. Я ось їх так розбавлю, потім тут потрібно хоч одну сюди всередину всунути, тому що в мене середина дуже нейтральна, така спокійні кольори. Тому треба всунути, буде одну викопати і висунути туди. І ось я бачу, ще відкривається, це ваша. Це те, що ви мені присилали. Отака блідо-блідо-рожева. Ця більш рожева, а ця блідо-рожева. Отакі красунки. Гарного вам дня і всього найкращого. Знаєте, все, що не відбувається навколо нас. Ось, диви. Стріпси, ці падлюки, жилуть. Ні, я зараз, мабуть, забрис. Та ні, воно ж буде сонце пекти. Оце ж оце, ці тріпси жруть. Просто жруть. Гарного вам дня. Все пройде.